Ну що ж, ми продовжуємо. Нагадую, що в ефірі сьогодні з вами прокидаємось. Ми, Мар'яна Джерч, Юлія Март. На годинках уже 7:35, а у студії, звичайно ж, є перша гостя. Ну і перш ніж ми з нею почнемо спілкуватися, пропонуємо вам з нею познайомитися. Наша маленька рубрика «До розмови». Анна Биволькевич народилася 8 березня 1992 року в місті Попасна Луганської області. Закінчила Прикарпатський університет імені Василя Стефаника за спеціальністю психологія. Найбільшим досягненням в житті вважає одруження з найкращим чоловіком. Улюблені автори – брати Стругацькі, фільми науково-фантастичні. Посміхатись змушують діти. Ну що ж, ми продовжуємо, як ви вже зрозуміли, в нашій студії дитячий психолог Анна Биволькевич. Доброго ранку. Доброго. Як ваш настрій? Чудово. Це прекрасно. Дуже раді це чути. Сьогодні темою нашої розмови, як ми вже з Мар'яною анонсували, сьогодні це дитячі садки. Хоч і дітки зараз закінчили практично дитячі садки, ну ще до червня ходять, так? Але все одно з вересня почнуть знову ходити, і відповідно першачки, які перший раз підуть взагалі в дитячий садок, для них це може бути, наскільки нам відомо, стресом. Сьогодні, власне, оце наша тема розмова. І перш за все, нас цікавить, в якому віці найкраще віддавати дітей в дитячий садок? Тому що одних віддають за рік до навчання в школі, а інших – з маленьких практично місяців ще в ясла. Загальна рекомендація – це 3 роки. Але є ще таке, ну, правило серед дитячих психологів. Вони говорять батькам, що якщо у вас дівчинка, то можете віддавати трішки раніше, 2,5 роки. У дівчаток зазвичай краще розвинені комунікативні навички, вони швидше починають грати сюжетно-рольові ігри, і тому дитсадочок для них вже може бути добре в 2,5 роки. А хлопчики це починають робити пізніше. І для хлопчиків дитячий садок може бути добре з 3,5 років. Але це така теж, це загальна рекомендація. Все-таки треба орієнтуватись більше на свою дитину, дивитися, наскільки вона готова, наскільки їй там, ну, зараз би було добре. Зазвичай мама це відчуває вже в якийсь момент, вона спостерігає за своєю дитиною, вона починає відчувати, що от можна вже пробувати. Залишати саму дитину, так практично, в садочку. Все-таки бувають ситуації, от як ви сказали, що мама відчуває. Якщо мама відчуває, що щось, ну, як мамі зрозуміти, що дитину ще не варто віддавати в дитячий садок, навіть якщо дитині вже, наприклад, 4 роки, коли вже, ну, вона може вже бути там. Важливо дитину правильно підготувати до дитячого садочка. Добре було про це поговорити окремо, так? Як має відбуватися підготовка дитини. А в цілому є період адаптації. Гострий період адаптації – це від 4 тижнів до 8 тижнів, тобто місяць-два. Якщо дитина не може адаптуватися в дитячому садочку більше, ніж 3 місяці, то ми вже говоримо про те, що це проблема. І тоді це дитина або яка не готова ходити в дитячий садочок, ми дійсно звідти там забираємо і пробуємо пізніше, або ми дивимося, які ще є причини. Часто це буває там в неправильному ставленні до дитсадочка в сім'ї, чи є якісь там причини. Ну, їх насправді є багато в кожному індивідуальному випадку, їх треба розглядати. Давайте все-таки дійсно поговоримо про те, як підготувати дитину до дитсадка. Ну, тут найцікавіше те, що до дитсадка в першу чергу готуємо маму. Так, а знову ж таки про той гострий період адаптації від 4 тижнів до 2 місяців. Дитині в цей час найважливіше мати поруч дорослого, який для неї буде опорою і підтримкою. А часто я бачу, що от мама веде дитину до дитячого садочка, і дитина нібито вже і погодилась, вона навіть сама туди хотіла. Вона приходить в дитячий садочок, і вона розуміє, що з мамою тут треба їй розлучитися, і вона починає плакати. І їй стає страшно. І їй треба у цей час, щоб мама її підтримала, щоб вона була от дійсно опорою і підтримкою. А мама не готова до такої реакції дитини, вона не очікувала, що дитина, вона ж просила сама в стіл, а тут починає плакати. І мама тоді починає або сама провалюватися почуття вини. Так, вона починає собі думати, нащо я це роблю, там посиділи б на зарплату чоловіка і ще рік, навіщо я взагалі це все в'язалася. Або вона там згадує різні свої страхи, а у кожної мами є теж страхи за дитиною в дитячому садочку. Вона думає про те, що як вона тут без мене впорається, а якщо її хтось образить, а мене не буде поруч. І вона всі ці страхи ще свої згадує. І від того всього мама сама провалюється в стан дитини. Знаєте, кожного з нас є своя внутрішня дитина. І оця внутрішня дитина мами виходить на перший план. І
виходить, що у нас перед дитячим садочком сидять насправді двоє плачучих дітей. І це найгірше, тому що дитина в цей час потребує дорослого, там великого, турботливого дорослого, на якого вона може опиратися. Тому в першу чергу я мамам раджу подосліджувати свої власні емоції, почуття, я їм них питаю, там, ви знаєте, як звучить тривога в вашому тілі, в вашому житті, що ви робите, коли ви тривожитесь, а які у вас ще є варіанти, як ви іще можете проявляти свою тривогу, а як ви злитеся, так? Як у вас проявляється сум в вашому житті, то поспостерігайте спочатку для собою, так? Це перший етап. А друге, що я ще говорю мамам, такий легкий спосіб от, зрозуміти, ви зараз як дорослий з дитиною, чи ви все-таки більше як дитина. Так? Якщо ви відчуваєте, що ви втрачаєте контроль, що ви зараз на дитину почнете або кричати, або з нею разом плакати, то от, скоріш за все ви провалюєтесь в цей стан дитини. А є такий теж маленький секрет, як себе швидко, хоча б спробувати звідти повернути. Ви собі швиденько даєте відповідь на питання, скільки вам років. А ви собі швиденько відповідаєте, так, мені 32. Ще добре, якщо ви в цей час торкнетесь до якоїсь речі, так, в вашому житті, яка у вас асоціюється з вашою дорослістю. Можете собі заздалегідь вигадати, ви там торкаєтесь зі свого годинника, до своєї обручки, ну, до чогось такого. От. Ще часто бачу, мама, коли вона віддає дитину дитячий садочок, їй важко пройти цей період адаптації, оскільки вона в цей час починає оплакувати своє власне дитинство. А дитинство багатьох мам, пов'язане з дитячим садочком, воно доволі таке там сумне буває. Там були різні там тривожні якісь моменти, якісь теж страхи, що з нею там траплялось неприємного в дитячому садку. І я раджу тоді пройти таку техніку, вибрати собі, значить, час, коли вас ніхто там не буде турбувати, дитина спить або ви самі вдома. А у вас є настрій це зробити, і от ви тоді там сідаєте, закриваєте очі і згадуєте. Згадуєте в усіх подробицях, згадуєте в усіх подробицях якісь там неприємні, там важкі спогади з вашого дитинства, пов'язані з садочком. Ви спочатку це все в усіх подробицях згадуєте, а тоді проходите туди сама. Така, яка є ви зараз, така, яка ви є зараз доросла, проходите свій власний дитячий спогад, підходите до себе, говорите собі слова підтримки, говорите там, ну, намагайтеся собі якось там співпереживати, так? Ну, тут важливо, знаєте, теж ну, не говорити собі дурниці, типу, там, не переживає ще, в тебе в житті будуть значно гірше, ніж цей дитячий садочок. Ні, ну треба бути дійсно такою емпатичною, емпатичним дорослим в цей час. І таким чином ви себе втішаєте в тих спогадах. Мама часто потім мені говорить, що я так наплакалась. Ну, це хороші сльози, насправді вони очищуючі, вони допомагають, і потім буде легше з дитиною. Так? Ви знаєте, я ще пригадала ще один варіант до тих двох, що ви кажете, ну, або починає агресувати, може кричати, або плаче разом з дитиною. Але знаю випадки, коли мама просто, ну, дитина в істериці, вона плаче, і їй рекомендують вихователі просто піти геть, залишити дитину в істериці, дитина просто забудеться. Там є багато діток, ну, можливо, іграшки, десь на щось відволічеться. Чи правильний цей варіант? Чи можна дитину в такій ситуації дійсно залишати? І чи дійсно вона відволічається? В темі підготовці дитини до дитячого садка це найбільш обговорюване насправді питання. Про це багато от, і дитячі психологи, і педагоги, там грамотні педагоги говорять про це, пишуть. І тим не менш батьки все одно повторюють цю помилку. Це одна це найбільш... помилка. Це помилка, так, це помилка. А я розумію нібито і маму, яка намагається теж так зробити, вона їй важко бачити сльози своєї дитини. Вона бачить, що дитина загралася, там буває таке, та дитина прийшла, вона там спочатку поплакала, потім вона загралася, і мама бачить, що зараз вона може непомітно вийти, так, і вона так непомітно йде. Або от просто лишає дитину, і хай ти там проплачеться. Так? Важливо все-таки пробувати. Це, так, це буде довго, це не у всіх одразу виходить, зазвичай це дійсно батьки довго над цим працюють, виробляти ритуал прощання. Цей ритуал прощання потім для дитини теж буде от опорою і підтримкою. Тобто він для неї буде стабільний кожного дня один і той самий ритуал прощання. Ну, наприклад, там батьки разом з дитиною вигадують, що вони її кожного дня, коли вони її відводять дитячий садочок, вони там кладуть поцілуйчики в кишеньку. Так? Ну, або ще там щось таке. Вони її там тричі обіймають і два рази цілують щічки. Ну, або ці ж тимі посилують цілуйчики. Ну, батькам теж не варто сильно там перейматися через те, що це виглядає там якось абсурдно. Для дитини це не виглядає абсурдно. Вони ще живуть в касті, вони ще багато фантазують, і тому для них цей ритуал він буде реалістичним, і вони дійсно будуть за нього триматися, і важливо його дотримуватися кожного дня.
Також ще до цієї ж теми, за місяць, за 2 місяці часу до того, як ми плануємо віддати дитину в дитсадок, ми можемо вже створити для неї іграшку-замінник маму. Така іграшка, яку дитина потім з собою буде носити, і вона їй буде нагадувати про дім і про маму. Тобто ви разом з дитиною вибираєте для неї якусь улюблену для неї іграшку. І от ритуали, які ви робите по відношенню до дитини, ви робите по відношенню до цієї іграшки. Ви кладете дитину спадки, ви гладите її по голівці, іграшка поруч, ви іграшку гладите по голівці. Такий собі умовний братик чи сестричка, напевно. І потім дитина, коли буде йти дитячий садочок, вона буде цю іграшку брати з собою, і вона для неї буде асоціюватися з домом, з мамою. Ще так само добре працює, якщо дитина має якийсь предмет, який теж для неї, ну, частиночка буде мами. Тут є такий теж простенький фокус, ви йдете в дитячий якийсь магазин і купуєте якусь гарну дитячу побрякушку, там, браслетик, брілочок, там, заколочку, щось таке гарне, що, знаєте, дитині ваші сподобається, і ви вдягаєте це на себе. Ви приходите додому і вдягаєте це на себе. Дитині важливо, щоб це було на вас. І ви щось там про це розказуєте, а потім ви це даруєте. Це важливий момент. Ви себе знімаєте і вдягаєте на дитину. І потім, коли дитина йде з цим в дитячий садочок, це для неї частиночка мами. Мама себе це зняла і її віддала. Ну, тим більше, це, напевно, дійсно для дітей дуже приємний процес, тому що навіть пригадую, як колись від батьків щось отримати, і коли ти це сприймаєш, це мені щось таке доросле подарували, це ж, я ще такий маленький, а я вже маю щось таке доросле. Водночас, це такі прості варіанти виходу, здаються, з ситуації, так? Але вони такі от з любов'ю, ніжні і такі прекрасні, що хочеться, щоб навіть якісь ще інші почути. Але також хочеться дізнатися, як дитсадок впливає на дітей в загальному. Чи справді він потрібен, не те, що навіть потрібен, це теж я неправильно сказала, а є і негативний вплив. Угу. Я так вважаю. Найперше, так? На думку, спадає, не тільки це позитивний, це навчання, хворі, так? Але попри навчання, є цей стрес на початку, але він може бути і десь в періоді, коли вже дитина привикла. Там дітки, як то кажуть, справді ображають, або щось там ще більше і інше не подобається. Як це впливає на дитину? Хороше питання про потрібність дитячого садочку. Це дійсно велика тема, і про неї можна було б довго говорити, і про неї дійсно багато говорять. А чи потрібен дитині дитсадочок, чи не потрібен? Ну, моя така думка, що дитсадочок в першу чергу потрібен мамі. Це такий собі сервіс, насправді. Ну, так насправді воно і є. Так. В Радянському Союзі дійсно була така установка, що дитячий садочок потрібен дитині для соціалізації, бо потім вона не зможе піти в школу, і зараз багато хто так говорить. Ну, насправді, так. Да. На практиці ви можете бачити, що діти, які не ходили в дитячий садочок, вони важче переживають період адаптації в школі, їм важче відірватися від мами. Але це лише тому, що вони ще не мають такого досвіду. А дитина, яка ходила в дитячий садочок, її вже відірвали від мами. Тобто, розумієте, вам в будь-якому разі треба буде дитину так, ну, в лапках, так, відірвати від себе. Питання в тому, коли ви це зробите, в 3 роки чи в 7 років. Можливо, навіть в 7 років краще буде дитина. Я, до речі, не ходила в дитячий садок. Так, я не ходила, я місяць походила, почала хворіти, і мене мама забрала. Скільки років? В 6 років я пішла в садочок, мало до 7 доходила, не доходила. Так, і так якось вийшло. І я скажу, що проблема, але це залежить від дитини, перш за все. Наскільки дитина вміє комунікувати з іншими дітьми, напевно, перш за все, от у мене проблем ніби не було в школі. А можна вирішити це питання таким простим методом, як просто батьки зустрічаються з іншими друзями, або там, не знаю, мають родину, в яких також є діти, і вони постійно от можуть з дітьми іншими спілкуватися. Це хіба не соціалізація? Це було б добре, так. Є, наприклад, материнські коворкінги. І це прекрасно. У нас в Франківську, на жаль, немає таких можливостей. Ну, в цілому, та дитина може собі соціалізуватися, от як в Радянському Союзі, так, говорили, що дитячий садок потрібен для соціалізації дитини, так, і оце його функція основна. Ну, дитина може собі соціалізуватися і в дитячій кімнаті епіцентру. Ну, насправді для неї це не суттєво, де вона буде там тусуватися з іншими дітьми. А проблема тільки в тому, що в великих містах її от тусувати з іншими дітьми нема де.
а особливо взимку. Взимку ви виходите на дитячі майданчики, там порожні. Ще влітку там ви можете виводити дитину там на дитячі майданчики, там в пісочниці багато дітей, вони собі там граються. А в зимовий період, особливо дитину з 3 років, з 3 років дитину починається період сюжетно-рольової гри. Для дитини важливо гратися в сюжетно-рольові ігри з іншими дітьми. Вона в цьому розвивається, їй це диктує її природа, що вона має ці ігри грати. А мама, вона навряд чи захоче це грати, і це нормально. Багато мам, вони теж починають відчувати цю от провину, а через те, що я не хочу грати зі своєю дитиною. Але це нормально, бо виросли з цього віку. Для вас, в принципі, не має бути цікаво це от 2 години підряд перевдягати ляльок Барбі. Дитина це має робити з іншими дітьми, а можливості в великому місті це робити дитині так, щоб вона була і під наглядом мами, не завжди є. Не завжди є, і тому дитину віддають дитячий садок. Тому тут, як ви знаєте, така модель з двох сторін. З однієї сторони, може, добре, щоб дитина знаходилася більше часу з мамою до школи, з іншої сторони, а де вона буде грати в сюжетно-рольові ігри? Так, так. В цьому проблема. Так. Ще на початку ми говорили про те, що такий період адаптації, він триває від 1 місяця до 3 місяців, і якщо через 3 місяці він не перестає, то значить дитину потрібно забрати з дитячого садку і вирішувати проблему. Які ознаки того, що дитина не адаптувалася? Тому що я, наприклад, рідко коли чула, що дитину можуть забрати через те, що є якісь проблеми, а це означає, що батьки не розуміють, що є в принципі проблема. Які ознаки? Це помітно насправді. Це помітно, вам про це обов'язково скаже вихователь. Вихователь, вона ж там працює з великою кількістю дітей, вона одразу це бачить, так? Ну, може навіть не бути там спеціальної психологічної освіти, але в цілому, працюючи багато часу з дітьми, вона бачить, що ця дитина, та щось не так. Зазвичай це діти, які цілий день плачуть, які постійно згадують про маму, які не включаються в ігри з іншими дітьми, їх нічого не цікавить. Хороший момент от в цьому, що таких дітей дійсно мало. Да. Моя мама працювала в дитячому садочку 35 років, і я от у неї теж питала, говорю, слухай, мама, ти мені можеш щось розказати от по цій темі? І вона говорить, що зазвичай батьки дійсно думають чомусь, що дитина там цілий день без них плачуть, бо вони бачать в останній момент, що вони побачили свою дитину, яка плаче. І вони далі от йдуть з цим спогадом і розтягують його на цілий день. І вони думають, що дитина там цілий день плаче, вона цілий день зазвичай не плаче. А у таких випадків, що дитина дійсно цілий день плаче, моя мама говорить, мало було. Вона в своїй практиці говорить, з одиниці згадує, і навіть ті, які плакали довго, все одно потім адаптувалися. Які можуть бути причини такої неадаптації? Неправильна підготовка дитини до дитсадка. Та буває, дитину залякують дитячим садочком. Їй дуже часто. Не жаль, так. А різні вимоги. Різні вимоги. Бабуся говорить, що треба обов'язково в дитячий садок. Мама взагалі хоче ще з дитиною сама посидіти вдома і не хоче туди відводити. Папа там взагалі невідомо, що він хоче. Так, дитина навіть не розуміє його позиції. Дитину різко занурюють в середовище. А в середовищі дитячого садочку, тобто зразу там на цілий день лишається, теж ненормально. А, до речі, про привчання дитини до дитячого садочка, як ми знайомимо, ми проводимо дитину в той момент, коли дітей звідти забирають. Це найважливіший момент для дитини. Вона має побачити, що дітей правда звідти забирають. Тобто ми можемо скільки завгодно про це говорити, але їй важливо побачити на власні очі, що от приходить мама, бере за ручку там хлопчика і дівчинку, і дитина бачить, як вони йдуть разом звідси. Отак от ми привчаємо, так потроху мама ходить з дитиною спочатку в дитячий садочок. От. Я бачу також, ви прийшли до нас з якоюсь книжечкою, стоїть на дивані. Що це за книжечка? Розповідайте. Трохи проблема насправді з літературою. У нас немає, власне, психотерапевтичної якоїсь літератури, яка б допомагала в адаптації. Тобто така література, вона в ідеалі мала бути такою, що дитина там описується такий сюжет, дитина приходить в дитячий садочок, потім вона там сумує за мамою, потім там описується, як дитина справляється з цими емоціями. Пані Ан, я мушу вас перебити, тому що ми маємо попрощатися з нашими радіослухачами, але наш телевізійний ефір, він триває. Для радіослухачів я нагадую, що у нас в студії Анна Бевулькевич, дитячий психолог, і ефір триває до 9 ранку, тому ви можете в будь-яку мить приєднатися і ввімкнути телевізори свої. З вами працювала Юлія Марті, Мар'яна Джерч. Усім гарного дня.
Ну що ж, ми продовжуємо і, звичайно, ще раз кажемо, вибачте, що перервали вас, і просимо продовжити про літературу. Так. Говорила про те, що мало хорошої літератури, але тим не менш вона є, так? А вона є, майже вся вона перекладена, вона, те, що я принесла, це з німецької переклади є. В основному йдуть американська література. Я так, ну, переглядала їх, так знайомилася з цією літературою. З однієї сторони, воно і непогано, що ми дитині показуємо в картинках, от намальовано, там весь режим дня, там все-все-все це розказано. З іншої сторони, це дуже часто нереалістична картина. Я не знаю, які у них там в Америці дитячі садочки, може воно дійсно у них так і виглядає, як рай на землі. Але готувати дитину свою до цього от не варто. Наші дитячі садочки, вони явно не схожі на те, що намальовано в американській книжці. А що там намальовано? Можна мені, Юля, передай, будь ласка. Ця є... Вона ледь не єдина, а може навіть і єдина, про дитячий садок українською мовою. Всі інші, в принципі, навіть йдуть російською. Це перекладена на українську мову, і вона більш-менш реалістична. Там немає такого цього такого дуже-дуже гарного, як це намальовано в американських книжках. От, тут в цьому дитячому садочку, про який розказується в цій книжці, діти там не сплять в дитячому садочку, тобто це такий садок на повного дня. Вони туди приходять зі своїм ланчем. І там в самому початку книжки розказують про те, як мама йде з дитиною в пекарню, і вони купують їжу, дитячий садочок. Тобто цю книжку, в принципі, читати можна, бо вона, ну, гарно намальована в цілому, там простенький сюжет, але треба її трішечки адаптувати до наших реалій. Так? А історію з рогаликами, тими, які вони купують, ми просто собі викреслюємо олівцем. Так? Ще про те, як вони їдять там власний ланч, ми теж там міняємо. Міняємо щось, щось дописуємо. І ще такий невеличкий секретик, можна зробити цю, ну, наблизити принаймні цю книжку до якоїсь там психотерапевтичної. Тут Софійка йде до дитячого садочка, називається книжка. Ви міняєте ім'я дитини на якесь співзвучне до імені вашої дитини. Тобто воно не має бути ідентичним, воно має перегукуватися. Якісь 2-3 літери в імені мають бути такими от однаковими в книжці і таке, яке має ваша дитина. І тут багато є різних якихось атрибутів. Тобто там розказується, що дитина йде до дитячого садочка, ця Софійка, і вона вдягає там улюблену кофту там якомусь там синіми метеликами. Ви викреслюєте це і дописуєте, що вдягає ваша дитина, що її улюблений одяг. І якісь такі атрибути ви туди вводите. Можете туди ж, наприклад, дописати олівцем свій ритуал прощання. І ця дівчинка, вона буде прощатися таким ритуалом прощання, яким ви хочете. І таким чином дитина себе, вона ж не усвідомлена, буде себе асоціювати ось з цією дівчинкою. Я купила цю книжку і, ну, так, заради інтересу прочитала своїй доньці. Я її не планую ще віддавати в дитячий садочок, і я думаю, вона ще не впорується, їй ще зарано. Ну, я її почитала, я навіть, ну, для неї це не адаптовувала. Я от читала, от так, як є, просто читала, читала, почитала її там тиждень, минуло ще 2 тижні, і вона мені говорить: «Мама, йдемо в дитячий садочок». І я от серйозно, я зараз маю проблему з тим, що пояснити, що до вересня ми ще точно нікуди не йдемо. Їй 3 роки, але, ну, вона дуже така от домашня у нас. І я думала, що їй сидиться дочок рано. І я якби спеціально не готувала, прочитала цю книжку, і вона мені говорить: «Ідемо в дитячий садочок». І вона мені прям повторює, що там буде в дитячому садочку з цієї книжки. І вона буває там ввечері, ми йдемо гуляти. Вона каже: «Ми не йдемо гуляти, ми йдемо в дитячий садочок». Ось так. Зрозуміло. Ну, в принципі, коли от ви вже все пояснили нам чітко, ця тема стає, здається, набагато легшою. На завершення, можливо, є якісь такі ще нюанси, про які ми не встигли запитати, але ви хочете сказати. Ну, або побажайте щось батькам і їхнім діткам зараз вже в останні 2 хвилинки нашої розмови з вами. Так, 2 хвилинки. Відповім на питання, яке мені задають дуже часто. Про що б ми з батьками не говорили, це питання все одно десь вилазить. Чому дитина після того, як вона побула в дитячому садочку або з бабусі, приходить до мене і поводить себе жахливо? Чому вона там була чемна, а зі мною вона така стає нечемна? Вона всі свої негативні емоції, все, що їй було важко віддати іншим людям, які вона не так довіряє вам, свій сум, свою образу, якусь свою злість навіть, вона ж до вас це несла. Вона для вас це зараз от несла і віддає вам це. Приймайте, ну, потерпіть годинку. Там дійсно пообіймайте її, побудьте з ними, з нею, з цими її емоціями, тобто любіть її такою, як вона є. Тобто це також нормально, така поведінка? Так, це нормально, так, це нормально.
Зрозуміло. Значить, сварити дітей в цей момент точно не потрібно. Краще підтримка. Ми вам дуже дякуємо, оскільки нас залишилось до новин буквально 30 секунд. Я встигну тільки нагадати, з ким ми спілкувалися. Зокрема, зараз на студії дитячий психолог Анна Бевулькевич. Ми вам дуже дякуємо за те, що до нас завітали. Сподіваюся, ми десь розвіяли якісь міфи і допомогли тим батькам, які бояться дитячого садочка або ще не готові до нього.